Періс Хілтон залишила далеко позаду скандальне минуле і намагається не в'язуватись у різного роду конфлікти. Але днями її ім'я знову з'явилось у скандальній хроніці, причому без власного бажання 32-річної білявки. А все тому, що її молодшого брата, у якого далеко не бездоганна репутація, як і в його сестри, жорстоко побили. Цими вихідними Барон Хілтон повернувся з вечірки із численними синцями і ранами на обличчі, підтвердженням чому служить викладений ним знімок у соціальній мережі. Хлопець стверджує, він постраждав із подачі Лінси Лохан. Мовляв, актриса, яка також була присутня на гулянці, підійшла до нього і почала закидати, що Барон розповсюджує неправдиву інформацію в неї за спиною. А її друг із за сумісництвом організатор вечірки, недовго думаючи, став розмахувати кулаками. Як результат, численні побої іще постраждали і звернувся до поліції. Представникам правоохоронних органів він дав чітку відповідь на питання, хто був ініціатором бійки – Лілу. Організатор вечірки, у свою чергу, категорично спростовує цю інформацію. За його словами, актриса справді була у нього в гостях, але жодного відношення до інциденту з Бароном немає. Батько Лохан теж стверджує, що його дочка ні в чому не винна. Після курсу лікування в реабілітаційному центрі алкоголь, наркотики і скандали її не цікавлять. Тож у словах Хілтона немає ані крихти правди. А от у сестри постраждалого, відомої світської левиці, інше бачення ситуації. Вислухавши скарги свого родича, Періс серйозно налаштувалась проти своєї уже колишньої подруги. Вона запевнила, що не пустить розвиток подій на самотік і самотужки розправиться зі зрадницею. Лохан напади Хілтон поки ніяк не коментує, що й не дивно. Зайвий скандал їй зараз ні до чого. У неї і без того вистачає проблем, пов'язаних із законом. А черговий судовий позов, який вона може спровокувати, лише ускладнить ситуацію.